Включи на громку связь, Валентин. Я не знаю, як його включати на громку связь. Там є з боку такий динамик на мікрофончик. Да. Добрий день. Моє прізвище Нагірняк Валентин Борисович. Я являюсь заступником Антикорупційного бюро України громадського об'єднання. Справа в тому, що ми приїхали перевірити діяльність одного бізнесмена, який займається незаконним видобутком піску за селом Плесецьке. Село Плесецьке. Воно лишається з лівого боку, ви проїжджаєте прямо, впираєтесь в ліс і попадаєте на площадку, де відбувається незаконний видобуток піску. Ми приїхали сюди з телебаченням, з телекамерами, на що власник цієї організації відмовляється привезти документи, предоставити нам, і їде сюди з невідомими нам людьми, які погрожують провести тут розправу. Тому ми просимо вас виїхати сюди на об'єкт і бути присутніми. Я зрозумів. А ну ще раз, щоб я записав вашій доні. Записуйте. Фамілія Нагірняк. Так. Валентин Борисович. Це громадське об'єднання Антикорупційне бюро України. Я являюсь заступником голови Антикорупційного бюро України. Ноль 67 923 2645. Я в місті в самому, ви кажете? Ні, це не в місті. Це як ви їдете. Ні, у лісі ви кажете, Плесецьке в лісі чи це в лісі, да, це в лісі. Плесецьке лишається з лівої сторони, ви їдете по головній дорозі, проїжджаєте і прямо впираєтесь в ліс, заїжджаєте сюди в ліс. По дорожці їдете і приїжджаєте якраз на цей видобуток. Але я вас попереджую, наша розмова записується в прямому ефірі на телекамери. А у нас вона теж пишеться. Дуже добре, тому ми вас чекаємо тут для того, щоб провести ваші відповідні дії. Добре, чекайте, направимо щось. Дякую. А котра година, щоб зафіксувати? Зараз у нас без 10:11. Дякую. Дякую вам.